Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистые своей Матери, силу честного и животворящего Христа, и святых ежепамятных несовершаем, и всех святых Афонских, и всех святых Карпаторуйских, и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Молитвою Пресвятої Богородиці перед іконою, яка називається «Скорбящі в младенцях в чреві убієних» у храмі на честь Почаївської ікони Божої Матері в Ужгороді, стартувала акція проти абортів. Захід традиційно проводить в рамках сімейно-соціального проекту «Я хочу жити» Мукачівської єпархії Української православної церкви. Просимо у Цариці Небесної, перш за все, у Бога прощення за гріх дітей-убивства. Всі ми знаємо, що це дар Божий. Господь нам при творінні Адама та Єви дарував життя. І воно є безцінний дар. І при самому зачатті її, коли дитинка тільки зачалася, це вже є дар Божий. І ми хочемо це донести до всіх людей, які ще не зробили аборт, які тільки настроєні на цій позиції, або які вже зробили, щоб вони каялися, розумілися, що це є один із гріхів 10 заповідей «Не вбий». Варто додати, покаятися в гріху аборту повинні не тільки жінки, а й чоловіки, тобто обоє батьків ненародженої дитини. Молебень проходить в храмі щоп'ятниці, проте вже другий рік поспіль, саме 14 лютого. Представники духовенства та вірники виходять до молоді з листівками та роз'яснюють, що аборт – це вбивство невинного і великий гріх. Ці акції мають мету розповсюдження християнських цінностей в цьому місті, взагалі в нашій країні. Ну, я так вважаю, що нація, яка вбиває своїх дітей, вона приречена. Тому треба проводити такі акції, треба доводити до молоді, що аборт – це вбивство. Це вбивство ненародженої дитини. Жінки мають розуміти відповідальність, і що життя дане Богом, і людина не вправі лишати, позбуватись цього життя. Тому я вважаю, що це дуже необхідно, і потрібно, щоб люди усвідомили, що таке не можна робити. Цього року акцію проти абортів провели у фоє у Жну на БАМі. Ставлення молоді до проблеми неоднозначне. З однієї сторони це негативно, але в такому віці, як ми зараз, я думаю, людина сама має вирішувати, що робити своїм тілом. І краще вже бути освіченою, мати роботу і тоді вже думати про дітей, ніж тепер. Такому віці. Я вважаю, що потрібно робити всі рішення осознано, не потрібно спішити. Спочатку потрібно знайти роботу, стати на ноги, а потім вже створювати сім'ю і відносини. Дітей, не желательно заводить, поки ти ще не вивчився, не отримав якесь там образування, ще не працюєш на хорошій роботі, тому що, ребенку буде дуже тяжело в такому ситуації нормально рости і нормально вирости в хорошого індивідуума. Поэтому я, не считаю, що аборт – це хорошо, але обратно смотреть по обстоятельствам. Поэтому не можу точно сказати, що аборт – це плохо, але не можу сказати обратного. Полоці вже знати про аборти, які одні можуть мінуси, які плюси, що після того теж, звісно, не можна мати ребенка, можуть бути такі случаї, об этом все треба роз'яснять. За молодіж, щоб Богу служили, щоб перестали аборти робити, щоб було рождаємось в Україні, щоб населення України збільшилося. І любили один одного, які акції проводити, не тільки в Ужгороді, а взагалі кругом, щоб вони трошки виховувалися. За неофіційною статистикою, за останні майже 30 років в Україні було зроблено до 40 мільйонів абортів. За даними Міністерства охорони здоров'я, за минулий рік в країні зробили близько 46,5 тисяч переривань вагітності. Варто додати, в Україні кілька разів реєстрували законопроекти про заборону абортів, але підтримки вони не знаходили.